Наразі сторона обвинувачення не представлена ніким. Уже кілька судових засідань. Враховуючи, що статтею 135 Кримінально-процесуального кодексу вказано про те, що за 3 дні має бути вручена судове повідомлення, то завтра вони всі мають бути. Як вони рахують, в понеділок вони вже отримали. Але явка сторони обвинувачення є обов'язковою відповідно до частини 2 статті 134 Кримінально-процесуального кодексу України. Я считаю, что прокуроры неправомерно реализуют так называемую процессуальную забастовку, понимая, что таким образом они заблокировали суду возможность реализовать ту стадию дебатов, на которой мы находимся. Возможно, в это время какие-то идут непроцессуальные давления на суд с целью реализовать какие-то возможности для стороны обвинения. На сегодняшний день сторона обвинения отказалась от обвинения. Сколько бы это ни происходило, наши клиенты будут дисциплинированно являться в суд, и мы будем настаивать, чтобы суд в итоге принял такое решение. Суду немає сумнівів в тому, що всі учасники процесу повідомлені належним чином про час та місце дати розгляду наступних судових засідань. Тому суд попри вважає, що визнає неявку прокурора судового засідання без поважних причин і призначає заздалегідь вже узгоджені дати на завтра 5 липня. Судове засідання буде проводитись 5 липня, 12 липня.